6 березня вперше у місті Порятин відбувся майстер-клас для наречених та незаміжніх дівчат «Моє ідеальне весілля». Учасниці отримали незабутні враження, неоціненні знання з організації головної події та подарунки від весільних професіоналів. Ще з дитинства кожна дівчина уявляє той день, коли вона з коханим стане на весільний рушник. Із плином часу уявлення про важливу подію змінюється, але головне бажання залишається – ідеальне весілля. Тож Юля Бондаренко вирішила поділитися досвідом із незаміжніми дівчатами, щоб кожна змогла організувати собі ідеальне весілля. Інформацію, яку ми здобули, хотілося з нею поділитися з вами, тому що всі проблеми, з якими ми стикнулися, всі проблеми, якими стикнулися наші наречені, сьогодні хотілося б обговорити і зробити все для того, щоб в подальшому у вас таких проблем не виникало. Чіткий план підготовки весілля, демонстрація весільного декору, показ фото та відеопрезентації від професіоналів Світлани Довгенко, Сергія Новіка та Валентина Мудренка. Смачна кава та солодощі від кондитера Ірини Силки. Яскрава шоу-програма від хореографа Тетяни Зубенко. Більше 2 годин майбутні наречені вчилися організовувати головну подію життя. Завдяки високій майстерності Олександри Барабаш, звичайна дівчина перетворилася на вишукану та тендітну наречену. Кожен пішов із майстер-класу з подарунковим сертифікатом від весільних професіоналів та з величезним багажем знань про організацію ідеального весілля. Не звертайте увагу на все те, що буде поруч з вами, навіть якщо щось буде не заплановано. Насолоджуйтеся цим днем, насолоджуйтеся цією подією, цим моментом. Оцініть його кожну хвилину, адже воно пролітає дуже швидко і хочеться його запам'ятати. Тому проживіть його так, щоб вся ваша підготовка пройшла не дарма. І пам'ятайте, що головне не саме весілля, а життя, яке буде після нього. Майстер-клас був першим на Порятинщині, але не останнім, аби кожна з наречених могла сказати: «У нас було ідеальне весілля».